Ми вітання усім, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Ви слухаєте Українське радіо «Житомирська хвиля». У студії для вас працює Оксана Гуменюк. Далі говоримо про події в Житомирі. А саме, для житомирян та гостей міста Гнатюк арт-центр планує провести акцію під умовною назвою «Скарбничка історій про Житомир». Більш детально про подію нам розкажуть гості студії. Це громадські діячі, організатори культурних подій Тетяна Пелех, арт-директорка Гнатюк арт-центр, засновниця проєкту «Листівки з любов'ю. Житомир» та Ігор Шурпан, викладач Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, ведучий кіноклубу «Гнатюк арт-сінема». Вітаю вас у студії «Житомирської хвилі». Доброго ранку. Доброго ранку, всім, хто прокинувся. Розкажіть, будь ласка, на коли планується захід «Скарбничка історій про Житомир», до чого він приурочений, що буде відбуватися під час його проведення та хто у ньому братиме участь? Ви знаєте, вже за традицією житомиряни звикли в першій половині вересня відзначати День міста. З моменту відкриття Гнатюк арт-центру ми вже втричі запроваджуємо таку акцію, присвячену місту, і збираємо людей як творчих, людей, художників, фотографів, артистів, поетів, письменників, так і всіх тих, хто любить Житомир, любить своє місто. І цього разу, звичайно, що, на жаль, вірус вносить свої корективи, але ми вирішили не відмовлятися від цієї ідеї. Ми не плануємо великі зібрання, ми трошки переформатували те, що планували, і сьогодні представимо вам, що саме планується. Що на сьогодні можу сказати? Те, що вже практично завершена експозиція робіт житомирських і не тільки художників і фотографів, які представляють свій погляд на Житомир. І в суботу, 12 вересня, відбудеться подія, яку ми весь час з Ігорем підшуковуємо її назву, і тому вона досі умовна така, тому що ми хочемо, ідея в чому полягає? Ми бажаємо сформувати таку скарбничку історії про Житомир, яку би розказали самі житомиряни або гості, або творчі люди, які надихнулися Житомиром. Цьому нам допоможуть студенти коледжу культури і мистецтв. Ідея полягає в тому, що кожна людина може прийти до центру, ми запишемо коротеньку історію, її особливу історію, і потім це піде в скарбничку наших історій про Житомир. Які можна буде переглянути на сторінці в Фейсбуці центру, от, на сторінці коледжу. Відповідно, це може бути якась особиста історія, це може бути родинна історія, це може бути вірш, це може бути пісня, це може бути картина, фотографія, все що завгодно. От якщо людині є про що розповісти і є таке бажання, будь ласка, приходьте, ми зробимо такі житомирські історії, да, от скарбничку житомирських історій, яка от можна буде переглянути в будь-який час. Яким чином це буде все відбуватись, розкажіть? Ми зробимо невеличку таку зону інтерв'ю в Гнатюк арт-центрі, і люди, які відвідувачі будуть приходити дивитися роботи художників і фотографів, зможуть відповідно в цій зоні записати своє відеозвернення. Студенти будуть працювати з усіма передсторогами карантинними, в масках, рукавичках. Відеоінтерв'ю, то це будуть коротенькі, невеличкі інтерв'ю, які потім будуть змонтовані і окремо з підписами, хто розповів, виложені в доступ в мережу. Я ще подумала, Ігор, про те, що можливо є, точно є частина людей, які знаходяться поза межами Житомира, але чекають цього свята. І тому ми оприлюднимо сьогодні вже інформацію про події на сторінці Facebook від Гнатюк арт-центру і запросимо людей, якщо в них є певні відеоматеріали, які вони можуть нам надіслати, ми надамо адресу, куди можна надіслати ці матеріали, і з часом ми обробимо, або можливо вони будуть одразу готові для перегляду, і будемо транслювати під час цих подій в Гнатюк арт-центрі. Дуже гарно. У вас є і зараз гарна нагода сказати, куди направляти роботи і куди йти слухачам, які хочуть взяти участь у цьому. Краще за все це зайти на сторінку у Фейсбуці Гнатюк арт-центр, де буде розміщено оголошення і сама скринька, відповідно, адреса електронна. А приходити відповідно до Гнатюк арт-центра протягом дня, за
з 12 до 18 години. Ну, з 12 до 3 годин от ми в такому режимі будуть перегляд робіт і запису. А з 3 години в рамках Гнатюк Арт Сінема. Справа в тому, що День міста завжди співпадав з іншою датою досить для Житомира важливою – це з Днем українського кіно. А наше місто, воно не тільки космічне, да, пов'язане тільки з Корольовим Сергієм, а відповідно і дуже багато є постатей кінематографічних. От у нас народився перший кінооператор вітчизняний, фактично, який ще працював при царській Росії, да, це Альфред Федецький. І це окрема історія, яку ми будемо презентувати в Гнатюк-арт-центрі. І хочемо зробити велику виставку його фоторобіт. От він був і фотографом, і першим кінооператором-документалістом. У нас в Житомирі деякий час жив, працював Олександр Довженко, його перша дружина якраз Житомирської області. От у нас народився тепер, відповідно, один із найвідоміших режисерів України – це Васянович. І зараз він презентує свій фільм, вже другий фільм виходить у нього на Оскар. Це теж наш житомирянин. Тобто ми маємо дуже гарну історію. Я вже не кажу про те, що в Житомирській області народився перший аматор-кінематографіст і, відповідно, три фестивалі в Радянському Союзі, «Золоте Полісся» відбулося в Житомирі, як найбільший фестиваль аматорів кіно. От, тобто ми можемо претендувати на такий певний п'єдестал. Ну, певно, що нам до Одеси з їхнім, і Києву з їхніми кіно-павільйонами і кіностудіями ще не тягатися, але тим не менш в цьому напрямку можна рухатись. Чудово. А хто надає оці фотороботи? Ви сказали, буде фотографії виставлені. Ну, справа в тому, що надають фотографи, які живуть в нашому місті і працюють. Пані Тетяна, я думаю. Є з особистих якби архівів, так? Звичайно, звичайно. Ми загалом закликали вже не перший рік, закликали всім, хто має якісь гарні, цікаві фотографії Житомира. Не без кого це повинні бути якісь архівні фото. Ну, вони самі по собі цікаві. Є люди, які зберігають і архівують, а є люди, які знімають зараз, творять і якісь цікаві замалювання. Погляд житомиряна на Житомир завжди цікавий, я думаю. Пані Тетяно, з ваших слів я зрозуміла, що не лише житомирські митці представляють свої роботи на виставку «Гнатюк арт-центр». І з інших міст художники також надали свої роботи? Так, «Гнатюк арт-центр» вже протягом 3 років співпрацює не лише з житомирськими художниками, а й художниками з усієї України. І ми дуже радіємо тому, що велика частина з них відгукується на наші пропозиції, а взагалі-то більше надихаються тими краєвидами, які вони бачать, приїжджаючи сюди. Зазвичай всі наші урочисті події відбуваються за участі художників або фотографів, яких ми запрошуємо з інших міст. І, звичайно, що ми для них проводимо екскурсію містом. І багатьох вражають наші краєвиди, особливо ті, які пов'язані з Шудоарівським парком, які пов'язані з нашими природними ландшафтами. Звичайно, вражає наш краєзнавчий музей, чудова збірка колекції робіт барона де Шудоара. Тобто, в творчому, креативному сенсі в Житомирі є багато чим надихатися. Отже, за результатами цих наших зустрічей, такого неформального спілкування, частина художників для нас зробила певні серії робіт вже про Житомир. Зокрема, Марія Гордієва, з якою ми давно співпрацюємо, з міста Харкова, вона зробила цікаві роботи за старими фотографіями в стилі гризаль. Єгор Дулін з Лисичанська, дуже талановита молода людина, молодий художник, який вперше приїхав на пленер в місто Житомир, який був зорганізований Житомирською міською радою. І з цього пленеру ми познайомилися з ним, і тепер він вже з радістю, задоволенням зробив так само частину робіт, присвячену Житомиру. Крім того, наші житомирські художники, які працюють і в олійними фарбами, акварелью, і є роботи дуже цікаві, акварель на зім'ятому папері. Це Петро Богомаз, наш відомий художник, Алла Черніченка, яка одночасно є викладачкою навчального закладу, Андрій Маєвський, який так само викладає певні дисципліни дітям, Ігор Донченка, теж наш відомий молодий художник. Майя Левчук, наша відома декораторка, вона має архітектурну освіту, і вона зробила цілу серію робіт, які за старими листівками,
які так само показують нам будівлі старого Житомира, більшість яких вже не зберіглася до цього часу. Але це погляд архітектора, який знає, як правильно це зобразити. Валентин Українець, який оспівує Житомир в цікавих своїх роботах. Юрій Супранчук, наш відомий майстер пензля. І багато-багато інших. Ще хотілося б сказати про те, що наша працівниця Тетяна Карпюк, вона, до речі, є в минулому працівницею телерадіокампанії. Так. І вона таку ідею запропонувала, вона зберігала в себе архіви старих житомирських газет. І ми зробили такі вирізки, вона оформила їх у рамочках. І ми запропонували глядачам для ознайомлення оці статті з минулого. Там є і політичні газети якісь з різних фондів, і є газети, наприклад, як «Досьє 02», ну, тобто ті газети, яких вже не існує, але залишився матеріал про Житомир. Так. І ви знаєте, ну, ми вже не дивуємося нічому, але дуже приємно радіємо, тому що нещодавно у нас було багато батьків з дітьми, прогулюючись містом 1 вересня, вони зайшли до нас, і діти розглядали картини художників, а батьки з задоволенням читали статті. Газети. Я подивилася в суботу, прийшла людина, яка, ну, статті газетні, вони маленьким шрифтом надруковані. Він спеціально взяв там пристрій спеціальний і дуже провів багато часу в галереї, читаючи ці статті. Тобто ми радіємо тому, що вже формується такий справжній громадський творчий простір, де люди можуть обмінюватися своїми думками, приносити свої роботи, обговорювати якісь питання. І, ну, без політики, без негативу ми завжди на цьому наголошуємо. Тому творча складова, креативна складова, вона в Житомирі представлена дуже широко. Тому що ті люди, які до нас приходять, ми бачимо їх кругозор, їх бажання щось робити для міста. До речі, серед них багато людей невідомих, людей, які самі займаються дослідницькими питаннями, збирають старі фото, описують їх, архівують їх, знімають якісь відео. Можливо, це не зовсім на професійному рівні, але це вже історія. І хочу як приклад навести історію, ну, великої людини Бориса Дубмана, який зараз вже багато років знаходиться за кордоном, живе на постійному місці проживання, має дуже поважний вік, але до цього часу переймається історією Житомира, періодично публікує свої статті в Фейсбуці, в інших виданнях. І от він, від'їжджаючи, і зібрав велику колекцію фотографій, і сам відзняв певну частину фотографій, які не можуть претендувати на якийсь високий художній рівень. Угу. Але це той Житомир, якого вже практично немає. І ми дуже вдячні йому за це. Можливо, вийде в нас зробити такий прямий ефір, скайп-конференцію, можливо, з паном Борисом. Будемо сподіватися. Але завжди раді його і статтям, і добіркам, і висловлюванням, і дослідженням. І таких, як він, дуже багато. Це і Сергій Собчук, Ігор Анна Галтвянська, яка багато знімає гідропарк. Це ми вже перейшли до фотографії. Не тільки гідропарк, вона знімає і старий Житомир. Ті ж самі фотографії знімав Дубман, вона знімає зараз. Ну, знімала в наш час, щоб показати, наскільки різниця тим, що було, і тим, що зараз є. І радіємо, що до цього долучаються молоді наші фотохудожники. Тарас Орєшніков, Леонід Шевчук, вже відомий фотограф. До речі, Будковський, наш знаний художник, прекрасний Микола Будковський. Він знімає багато Житомира, але чомусь не представляє його у вигляді виставок. Ми представляємо ці роботи, в нас вони є. Це теж чорно-білий Житомир, але не менш яскравий, ну, тому що це зроблено з любов'ю. Ви знаєте, я відкрию такий невеличкий секрет, що одна з наших відвідувачок нашого центру, вона має невелику колекцію фотографій про старий Житомир. І от вона люб'язно погодилася надати нам їх на цю виставку. Так що, мабуть, і для пана Миколи вони будуть сюрпризом. Сюрпризом. Чудово. Він художній в першу чергу, але його погляд художній для фотографії досить важливий. У нього на сторінці в Фейсбуці є неймовірні такі фотозамальовки кожного дня, і це неймовірно.
Він і художник, і світлописець, ну більше все-таки художник. Як довго триватиме виставка у Гнатюк-арт-центрі? Ми плануємо її продовжити до кінця вересня, а далі сподіваємося, що вона плавно перейде в наш інший проєкт, присвячений Альфреду Федецькому, нашому видатному світлописцю і документалісту, який ми вважаємо першим, і не тільки ми, і так науковці, дослідники вважають, що він в Україні і в колишній царській Росії був першим документалістом. Вітчизняним документалістом. Фактично він почав знімати в період, коли почали знімати брати Люм'єр. Тобто він був в Парижі на виставці, отримав золоту медаль за серію фотографій, за серію фоторобіт. На гроші, які він отримав як винагороду за цю серію, він придбав апарат Деміньї, кіноапарат, привіз його в царську Росію, і перший вітчизняний кінооператор, який народився в Житомирі, а працював відповідно в Харкові. Він зняв три стрічки, побудував невеличкий фанерний кінозал, де показував ці кінострічки. І є цікава, ну, напівлегенда, напевне, ну, ще немає підтверджень таких, але брати Люм'єр з ним вели перемовини, щоб він став їхнім кіноператором і відмовився від свого імені і ставив ім'я братів Люм'єр, як це робили інші оператори, той самий Піоро, от, братів Люм'єрів. Він відмовився, і через деякий час його кінозал був підпалений, що поза протоколами поліції було підтверджено, що іменно підпал. Не просто, що там кіноапаратура щось загорілося. От, і він від цього трошки відійшов, але він був досить цікавим світлописцем. Дійсно, всі в Харкові його визнавали, його талант до створення портретів. Він відзняв всю плеяду артистів, театр Зенкавєцької, відзнятий його декілька разів актори в цих самих в образах. Найвідоміший його портрет – це портрет Петра Ілліча Чайковського. Коли Чайковський був в Харкові, приїздив з концертом, його фанати винесли Чайковського на руках, на стулі і перенесли до фотомайстерні Федецького. Чайковський був налаштований песимістично, але його сфотографував Федецький. На ранок йому приніс 150 фотокарток, і Чайковський був здивований такою швидкістю, по-перше. А по-друге, його дійсно вразили ці портрети, які зробив Федецький, і вони на сьогодні вважаються найкращими фотопортретами Чайковського. Він їх дозамовляв за життя Федецького декілька разів, і навіть після смерті його правоприємник Федецького додруковував до Чайковського ці портрети. Є розписки, що прошу заїхати в ательє Федецького, забрати карточки. І Чайковський написав, що так, як його зняв Федецький, не зняв його ніхто. Всі портрети, марки, які ми на сьогодні знаємо, вони змальовані з цього портрету. І від що його творчість дослідили саме харківські художники, фотографи, краєзнавці. І в один прекрасний момент роздався дзвінок людини, яка мені зателефонувала і сказала, підтримуючи раніше зв'язки з Ігорем Шурпаном, але сказала, ми тепер знаємо, що в Житомирі є такий центр, а в нас є роботи Федецького. Як ви дивитесь на те, що ми вам передамо для організації виставки? І ми були вражені тим, що, знаєте, часи так швидко міняються. От пішло щось таке, що я не знаю, яким словом, як це назвати, що от у мене є, я нікому не дам і не поділюся. Люди просто приходять з інформацією, віддають її, кажуть, користуйтеся, це ваше, тому що це ваш земляк, досліджуйте далі. Це не може не тішити. Да. І ви знаєте, ми радіємо тому, що цю ідею підхопили молоді люди, які зараз вже ведуть свої дослідження, відшукують, тому що місце народження його в Житомирі невідомо, точна дата там теж під сумнівом, тому залучається католицька громада, сподіваючись на те, що, можливо, він був тут охрещений або якимось чином задокументовано було його народження. Тобто процес пішов. І от зараз нам люб'язно пішли на зустріч організації, які в Житомирі проводять майстерню міста Житомира під егідою Житомирської міської ради і зарубіжні партнери. І ми вперше будемо представляти в кінотеатрі імені Франко таку невеличку експозицію про творчість Альфреда Федецького. Одночасно в коледжі культури і мистецтва є
вже відзнятий студенткою фільм про творчість Альфреда Федецького. І це буде транслюватися на екранах кінотеатру імені Франка. І буде вже транслювалося в Гнатюк арт-центрі. Ми ще поширимо. І ось таким чином поступово, я сподіваюся, привернемо увагу житомирян про те, що Житомир дуже багатий на творчі постаті. Є чим і є ким пишатися. Ну і відповідно це такі у дворі Івана Франка або в самому приміщенні, ми зараз ще це з'ясовуємо, буде такий анонс фактично, там буквально декілька фотографій будуть представлені. Біографія, фотографія, історія про Петра Ілліча Чайковського, про його фотопортрет. І відповідно з 3 годин в Гнатюк арт-центрі, так само 12 вересня, в продовженні цього всього заходу в рамках кіноклубу Гнатюк арт-сінема, ми хочемо показати документальне кіно, зібрати плеяду житомирських кінематографістів, які знімали про Житомир 90-80 роки. Це буде якраз от документальний фільм «Житомир 1100 років», це буде монолог «Мого міста», це буде фільм «Весна 90-х», і ми будемо запрошувати режисерів, які знімали ці фільми, щоб із тих, хто ще живий, щоб з ними можна було поспілкуватися от в рамках цього заходу, так само з утриманням карантинних вимог, 1.5 метри, провітрювання, масочки. От. Але клуб діє, туди ходить невелика кількість людей, якраз от у нас по санітарним нормам все повністю витримується. І це клуб, який у нас розповідає про художній напрямок, про біографії художників, письменників, і до нас були ілюзіоністи, були от якісь фільми художні, відповідно. Ми довго думали, чи показати щось, може, до Дня українського кіно, але вирішили зупинитися на документалістиці про Житомир. Побачити Житомир, який він був 10, 20, 30 років назад, я думаю, що це буде такий гарний подарунок до цього дня. Це дуже цікаво. Також 12 вересня на Михайлівській у нас відбудеться фотосушка традиційна. Вона не відбувалася під час карантину довгий період. Фактично рік. Остання подія у нас висіла ще на минулий День міста. От. Раз в 3 місяці на Михайлівській збираються всі фотографи міста Житомира, можуть області, це можуть бути фотографи, це можуть бути аматори. Будь-хто може принести свої фотографії любої якості, любого розміру, неважливо абсолютно, повісити його на прищепки, на вірьовочки біля міської ради. От, і по закінченню заходу обмінятися з іншими людьми, хто приніс інші фотографії. Такий фотообмін. Там. Угу. Якщо людина принесла 2 фотографії, вона має право, має право зайняти 2 інші фотографії і в кінці, вже до цього 6-й годині, відповідно, забрати фотографії інших авторів, які їм сподобались. От. Ну, я думаю, що може ще подумаємо і зробимо якийсь вибір голосування за найкращу фотографію, якийсь придумаємо приз. В попередні роки, між іншим, Гнатюк арт-центр вибирав фотографії, друкував листівочки з цим зображенням. До речі, шикарно є в арт-бутіке фотографії, листівки з видами Житомира. От я не знаю, людина, якої вдома немає листівки з Житомиром, це не житомирянин. У мене є 2. Ви двічі житомирянин. Але в кого ще немає, можна звітати до Гнатюк арт-центру і підібрати краєвид Житомира собі до душі, або мальований, або сфотографований. Я вважаю, що у кожного житомирянина, не знаю, в гаманці, як фотографія родини, повинна бути листівочка або фотографія з Житомиром обов'язково. Я можу привідкрити таку таємницю, що самим найближчим часом на центральній вулиці міста відкриється невеличкий сувенірний магазин, який буде присвячений виключно Житомиру. Чудово. Ну, як ми бачимо, що жоден ковід і жоден карантин творчих людей зупинити не може. І це радує. Я дякую вам за те, що взяли участь у нашому ефірі. Бажаю вам вдалого дня. А слухачам нагадаю, що гостями на Житомирській хвилі були громадські діячі, організатори культурних подій Тетяна Пелих, арт-директорка Гнатюк арт-центр, засновниця проєкту «Листівки з любов'ю Житомир» та Ігор Шурпан, викладач Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, ведучий кіноклубу «Гнатюк арт-сінема». Дякую, до побачення.